Сьогодні відбулося чергове друге засідання третьої сесії Хуської міської ради четвертого скликання. На порядку денному розглянули більше 75 питань, прийняли ряд важливих рішень, що стосувалися бюджету громади, земельних відносин тощо. В залі були присутніми 32 місцеві обранці. Про організаційні питання сесії розповів міський голова. Згідно закону органи місцевого самоврядування, зараз нашої Хуської громади, і ми дотримуємося цієї законності у проведенні черговості сесій. Сьогодні ми проводимо нашу чергову сесію, яку ми повинні провести принаймні не менше раз у 3 місяці, а якщо є потреба і більше, і це законом не регламентує. Сьогодні також проведена ця сесія, на порядок денний винесено 75 рішень, які крайні нагально необхідні були для того, щоб ми могли функціонувати, наша громада, по тим чи іншим питанням. Внесли певні зміни щодо фінансування територіального батальйону, а також обговорили важливі рішення підтримки нашим Збройним силам України. Голова наголошує, продовжує діяти програма виплат сім'ям загиблих. Кожному загиблому – 100 тисяч гривень, пораненим – 50 тисяч гривень. Наразі це мінімальна допомога, яка лише може бути. Що стосується бюджетних питань, то тут у нас була надзвичайно обмежена кількість питань, тому що зараз законом дозволено певні фінансові операції проводити на засіданні виконкому, і ми активно користуємося цим інструментом. Але зараз на сесії ми затвердили виконання бюджету за перше півріччя поточного року нашої громади. Ці всі питання були розглянуті і на бюджетній комісії, і на інших комісіях, і були внесено ряд змін у положення і в проєкти, зв'язані з військовими діями у нашій державі. Зокрема, обговорили рішення, пов'язані з врегулюванням земельних відносин та майна комунальної власності. Це 41-е питання із порядку денного. Що стосується питань земельних, то тут у нас є багато питань, сьогодні розглянули, але користуючись нагодою, я звертаюся і до мешканців нашої Хуської громади, і до інших, хто мене зараз чує, що на сьогоднішній день заборонено передачу в приватну власність будь-яких земель, за винятком певних земель в оренду, це презумпція військової адміністрації. Тобто ми по землі тільки вносили певні зміни в проєкти, зміни в конфігурацію земельних ділянок, закон нам не обмежує викупи, є в нас і такі, які зараз готові викупляти в нелегкий фінансовий тяжкий час для себе земельні ділянки для розвитку своїх бізнес-структурів. Ми йдемо цим людям на зустріч, і цей перелік питань сьогодні був, так би мовити, проголосований. Також порушили ряд питань медичних закладів та провели певну роботу в комісіях із громадою та населенням щодо вулиць, які потребують перейменування. Голова громади наголосив на важливості зміни назви вулиці Льва Толстого на честь британського прем'єр-міністра Бориса Джонсона, висловив щиру подяку. Ми завершили ці всі назви, які передували при Радянському Союзі, або російських окупантів, або російських певних лідерів, письменників, режисерів, які наші вулиці носили їхнє ім'я. Ми зараз зосередилися, так би мовити, на тому, що ми назвали нашими видатними українськими героями, людьми, які загинули на фронті, люди, які історично зробили для нашої України за 31 рік незалежності багато корисно. Хочу сказати буквально, я з великою повагою відношуся до Бориса Джонсона, вже, мабуть, колишнього прем'єр-міністра Великобританії, який і на останній позавчорашній своїй зустрічі з своїми парламентом дуже красиво, дуже достойно по-джентльменськи виступив, подякував англічанам, подякував всім, але я не можу не сказати йому сьогодні щиро велике спасибі за ту надзвичайно велику допомогу, яку отримувала Україна і отримує на сьогоднішній день і в військовому спорядженні, і в фінансовому, і в моральній підтримці, і багато біженців, які прийняті на території Великобританії. Йому щиро велике спасибі. Нагальні рішення, важливі для міста, були прийняті.